Щоб привітати працівників станції переливання крові, Олександр Романов їхав до Миколаєва із селища міського типу Воскресенське. Розповідає, що костюм Діда Мороза придбав 8 років тому. Щороку на свята у ньому ходжу і вітаю своїх вихованців. Я колись протягом 12 років був дитячим тренером. Маленьких дітей вітаю, дітей з інвалідністю. Я щороку вітаю знайомих, а от сьогодні вирішив прийти на станцію і привітати. Тим паче, це вже моя друга родина. Я сюди приходжу часто, колектив тут супер. Поряд з Романом кров здає Дмитро. Прізвище не називає. Ідею переодягання вважає оригінальною. Головне, щоб відповідальна була людина. Кров здає – це корисно для суспільства. Я поки 16 разів здавав. Прагну теж стати почесним донором. За словами завідувача відділом заготівлі крові та компонентів комунального некомерційного підприємства «Миколаївська обласна станція переливання крові» Миколи Гринюка, запасів крові вистачає, щоб забезпечити лікарняні заклади міста та області. Щомісячно ми заготовлюємо 350-400 літрів крові. Це достатня кількість, щоб задовольнити всі потреби лікувальних закладів. На денний час у нас 1700 донорів, це почесно. А в цілому біля 12 тисяч у нас щорічно здає кров. Вікторія Андрушків, Ольга Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.